Виноробство на Закарпатті буде. Верховна Рада спростила процедуру отримання ліцензії. Парламент 247 голосами підтримав законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виноробства теруарних вин та натуральних медових напоїв, котрий передбачає спрощену процедуру ліцензування виноробства малих виноробств виноробної продукції на основі декларативного принципу. Серед авторів закону – закарпатці Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко. Це без перебільшення історичне рішення для українських виноробів, в котрі останні десятиліття були змушені ховатися в тіні через нереалістичні для виконання законодавчі вимоги. Цей закон дозволить виноробам, які виготовляють вино із власного винограду, отримувати ліцензії на виноробство без проходження атестації. Важливою вимогою, звісно ж, буде відповідність матеріально-технічної бази вимогам законодавства, а контроль якості та безпеки вин буде здійснюватися акредитованими лабораторіями за договором. Ліцензування буде максимально спрощеним та регламентованим, а після підписання закону президентом України виноробам для отримання ліцензії на виноробство за спрощеною процедурою потрібно буде не більше місяця. На своїх виноградниках пан Василь буває майже щодня. Каже, роботи тут вистачає завжди – і влітку, і взимку, і навесні. Ну, зараз проходить така операція, як обрізка винограду. Ще поки сокорок рук не пішов, і ще от дорізуємо, тому що трошки задержалися з роботою, тому що фестивалі були. Ну, виноград обрізується для того, щоб регулюється навантаження на куст. Урожайність формується обрізкою. Це залежить від сили росту куста, скільки на нього можна лишати кілограм винограду. Саме тут, на плантаціях, і народжуються майбутні вина. Але перш ніж отримати ароматний напій, потрібно неабияк попрацювати. Виноградарство – це замкнення цих робот. Перекопка, обрискування винограду, захист від шкідників і хвороб, потім обломка йде, чеканка, потім перекопка і потім збір урожаю. Після збору урожаю треба ще зробити хороше вино. Зробили хороше вино і зразу опять знову обрізка пішла. Отак цілий рік у нас. Яким буде воно, залежить від багатьох факторів. Головне – це погодні умови, адже винограду потрібна достатня кількість і вологи, і сонця. Та велике значення має і ставлення до винограду самого господаря. Ну, виноград – то є живий організм. Він живе, його з ним треба спілкуватися. Спілкуватися ножницями, спілкуватися добривом, спілкуватися весь час під яскою, робити уход. Він не може вам нічого сказати. Якщо ви з ним погано будете спілкуватися, значить він просто вам не вродить. Зараз під виноградниками у пана Василя 1,5 гектара землі. Свої перші вина почав робити ще у 90-ті. Розповідає, тоді виноградом засадив лише 40 соток і лише через 4 роки отримав результат. Нині він вже відомий у краї винороб, переможець багатьох винних фестивалів. Серед вже добре відомих сортів вин – Біла принцеса, Троянда Закарпаття, ну і, звичайно, вино, яким пан Василь пишається найбільше. Чорний принц – це моя фішка, це унікальне вино, воно мною розроблено, і на Закарпатті практично такого вина ні в кого немає, як у мене. Це сімейний рецепт, він не розрушується. З 8 сортів винограду Василь Анталовський виготовляє 20 сортів вина. Є і десертні, і сухі, і напівсолодкі. Тим, хто хоче починати з нуля, радить запастись терпінням, адже ця справа потребує багато зусиль та немалих капіталовкладень. Для того, щоб розпочати його, треба багато вкладувати коштів. Тому що зараз, якщо хтось зараз хоче садити один гектар винограду, то треба десь до півмільйона грошей, щоб зробити всю технічну документацію, щоб закупити саджанці. Ще одна проблема – відсутність підтримки від держави, адже на сьогодні приватні виноградарі працюють, так би мовити, напівлегально, а свою продукцію можуть реалізувати лише на фестивалях. Законопроект авторства народних депутатів від Закарпаття Василя Петьовки, Роберта Горвата, Валерія Лунченка підтримала Верховна Рада України у вівторок 20 березня. Він передбачає спрощену процедуру ліцензування виробництва для малих виробництв виноробної продукції. Цей закон ще це один перший крок до легалізації частного виноробства. То треба ще багато наробок робити до цього закону. За 25 років зроблено перший крок для частного виробництва. Головною перешкодою для виходу малих виноробів на ринок була забюрократизована процедура отримання ліцензії на виробництво, а це майже 1,5 сотні дозвільних документів різних відомств, що могло тривати 2-3 роки. Про тих законах, які атестувалися ще при Радянському Союзі, це дуже клопотлива робота, і мало хто би зміг із нас атестувати своє господарство. Не можна було, і багато треба бюрократії пройти через це, щоб його атестувати.
На думку пана Василя, новий закон без сумніву розширить ринки збуту продукції, а відтак і дасть новий поштовх для розвитку в краї виноградарства та виноробства.